Локдаун як вирок для бізнесу. Торік в Україні закрилися майже 4 тисячі ресторанів і кафе. На Сході місія ОБСЄ фіксує переміщення великої кількості російського озброєння неподалік лінії фронту. Урбі ет Орбі у порожньому соборі Святого Петра. Християни західного обряду відзначили Великдень. Новини на Інтері. Олександр Васильченко. Добрий день. Понад 10 тисяч інфікувань ковідом зареєстрували в Україні минулої доби. Від ускладнень померли 254 людини. Ушпиталили напередодні 3 тисячі хворих. Найбільше нових заражень на Харківщині, Львівщині та Дніпропетровщині. За весь час пандемії коронавірус виявили у понад 1 700 000 українців. Померли 34 тисячі. Щеплення зробили майже 292 тисячі громадян. Від сьогодні у столиці повний локдаун. Усі навчальні заклади, спортзали і заклади культури зачинені. Ресторани працюють лише на виніс. У громадський транспорт можна потрапити лише за спецперепустками. Перевозять тільки працівників підприємств критичної інфраструктури. Нагадаю, вперше транспорт у столиці зупинили рік тому під час першого суворого локдауну. Нині обмеження запровадили до 16 квітня. Наразі в Україні 10 регіонів у червоній карантинній зоні. Це Київщина, Житомирщина, Львівщина, Миколаївщина, Одещина, Сумщина, Івано-Франківщина, Закарпатська, Чернівецька і Чернігівська області. Решта, окрім Херсонської, залишається у помаранчевій зоні. Перевірки та штрафи на 34 тисячі гривень чекають столичні офіси у період локдауну. В управлінні Держпродспоживслужби Києва анонсували масштабні інспекції дотримання карантинних норм. Працедавців штрафуватимуть за порушення протиепідемічних правил у закритих приміщеннях. Правоохоронці вже почали патрулювати вулиці. Вони перевіряють наявність спеціальних перепусток та кількість пасажирів у громадському транспорті. У разі порушення складають адмінпротокол. Також за допомогою гучномовця поліціянти закликають громадян виконувати карантинні вимоги. Закликає. Під час карантину відчутних збитків зазнають кафе і ресторани, заклади змушені закриватися, і хтось уже не відновить свою роботу. Як змінився ресторанний бізнес у часи пандемії, дізнавалися наші кореспонденти. Пандемія вплинула на всі сектори економіки та чи не найбільше вдарила по ресторанному бізнесу. На сьогоднішній день залишилися у розбитого корита, і все те, що відбувається, к сожалению, приходиться нам виїжджати. Володимир – власник кількох нічних ресторанів у столиці. Розповідає, кризу відчули під час першого локдауну минулої весни. Тоді заклади громадського харчування змушені були зупинити свою діяльність. Потім запровадили карантин вихідного дня і обмежили графік роботи до 22-ї години. А у нас заведення нічного типу, де люди хочуть праздновать дні рождения свої, там, свадьби, праздники. Зберегти бізнес за таких умов Володимиру не вдалося. Усі заклади довелось закрити. Втім, варіанти працювати таки існують. На виніс і в режимі доставки. Такий вихід знайшли у цьому ресторані. Це маленький час нашої услуги. Це тільки дає можливість утримати людей, які стоять на процесі. Які ті гроші можуть йти нашому персоналу. Карантин запровадили, але орендну плату ніхто не скасовував. Власник закладу розповідає, раніше орендодавці йшли на поступки. То зараз другий розговор ми слухаємо, що ваш формат просто не робочий. Ресторани не працюють. Ми краще здадим супермаркет, аптеки, чим ми будемо вам здавати. Середній шек ресторану, який продає їжу із собою, лише чверть від стандартного, коли заклад працює в нормальному режимі, підрахували експерти. Ірина – власниця столичної кав'ярні. Переконана, працювати невигідно навіть на виніс. На одній каві просто далеко, як так сказати, не заїдеш, тому що зараз в наш час оренди дуже немаленькі, і на одній каві це треба обслуговувати дуже велику кількість людей для того, щоб щось заробити. Прибуток кав'ярні зменшився щонайменше удвічі, розповідає власниця. Тож на період карантину заклад закрили. Втім, експерти стверджують, потерпають не лише власники ресторанного бізнесу.
найбільше і найгірше потерпають ті люди, які, власне, працювали в тих ресторанах, тому що якщо ресторатор просто має збитки, то тим людям просто немає за що жити. Сумну статистику оприлюднили аналітики. За минулий рік через локдаун та карантинні обмеження з ресторанної карти України зникли майже 4 тисячі ресторанів, барів та кафе. Загалом ресторанний ринок втратив 6 мільярдів гривень, а це третина його обсягу. Тетяна Радченко, Олексій Шматов, Сергій М'ясоєдов. Новини телеканал «Інтер». На шахті Волинської області обірвався ліфт. Постраждали 9 гірників. Усі вони у лікарні. У чоловіків забої та легкі переломи, повідомив міський голова Нововолинська, де розташована купальня. Він зауважив, що ситуація під контролем. Сьогодні обласне управління Держпраці розпочне службову перевірку у зв'язку з надзвичайною подією. Також своє розслідування проведуть правоохоронці. Минулої доби бойовики один раз обстріляли позиції об'єднаних сил. З гранатометів і стрілецької зброї противник накривав вогнем у районі Південного. Втрат в українському війську немає. Місія ОБСЄ фіксує переміщення великої кількості російського озброєння неподалік лінії розмежування. Почастішали випадки, коли патрулям місії заборонили проїзд через блокпост бойовиків. Російські окупанти продовжують дистанційно мінувати території на передовій. На вихідних бойовики запустили у бік позиції ЗСУ дитячий літачок, начинений вибухівкою. Коли військові намагалися підтягнути його гаком, той здетонував. Минулося без потерпілих. Наш фронтовий кореспондент Ігор Левинок днями зустрівся зі Світланою Земліною, військовою медсестрою, яка під ворожним кулеметним вогнем рятувала пораненого під Шумами. Сталося це минулого тижня, тоді там загинуло 4 українських військових. Дівчину керівництво бригади представило до нагородження орденом Богдана Хмельницького. Шуми – невеличкий хутір на околиці окупованої Горлівки. 3 роки тому українські війська з боями взяли під контроль цей населений пункт і замкнули кільце безпеки навколо шахтарського міста Торецьк. Але останнім часом з Шумів ледь не щодня надходять тривожні новини. В принципі, вже після того сумнів вже ніяких немає, що з цієї, ну, з цієї сторони, іменно з Будукачки, бо там досить зручна для них, скажімо, позиція. Це територія, захоплена противником. В цегляній споруді насосна станція. Вона качає воду для мешканців як окупованої, так і звільненої частини Донбасу. Днями саме з цієї будівлі ворожі снайпери цинічно розстріляли українських саперів. Наші військові мали знешкодити заборонені російські протипіхотні міни ПОМ-2. В тилу наших передніх позицій інженерна група здійснювала пошук. Можливий пошук і за умови, за необхідності знищення цих самих помок. 4 загиблих, 2 поранених. Світлана – скромна, неговірлива дівчина, бойовий медик. Це вона, ризикуючи власним життям, витягла важко пораненого бійця, якого розстрілювали російські снайпери. Так, да, писали дуже багато людей. Навіть в інстаграмі мене знайшли. Дякують. Дуже багато слів вдячності. Ну, пишуть, що я там герой. Ну, таке мені трошки. Світлані 24 роки. За фахом лікарка-реабілітолог. Я й не мала навчатися на медичного працівника. Я мала вчитися на вчителя світової літератури. Рівненська область, рідне село Світлани. Це мама Світлани, пані Людмила. Про те, що дочка під кулями рятувала поранених, дізналася тільки з новин. І ледь не зомліла. Потім перезвонила, кажу, Свята, що у вас там робиться? Вона почала плакати. Це ж могла вона там загинути, своє життя там залишити. Так я не знаю. Тендітна, невисокого зросту, вагою 48 кілограмів. Світлана тягла з поля бою чоловіка вдвічі важчого за себе. Роботою бойового медика вражені навіть досвідчені лікарі. 65-й військовий мобільний госпіталь. Тут оперували пораненого, якого Світлана витягла з того світу. При виїзді нашої бригади до ОСБ пацієнту вже була надана медична допомога, зупинена вся критична кровотеча. Ну, по суті, врятований. Врятований, так.
Про подвиг Світлани знають не тільки в її рідному селі, а й далеко за його межами. Командування частини приставило дівчину до ордена Богдана Хмельницького. Дуже пишаюся, що в мене така дочка. Але хочеться, щоб вона швидше звідти поїхала. Але війна триває, і Світлана каже, вона тут, разом із солдатами, виборює собі країну, яку ніколи не покине. Я народилася в Україні, тут мої батьки, рідні. Іншого місця проживання для себе я ніколи не бачила. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук, телеканал «Інтер». Євросоюз і надалі підтримує Україну на тлі російської агресії. Про це заявив високий представник ЄС із питань закордонних справ Жозеп Борель. На твіттер-сторінці він написав, що мав переговори з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Під час розмови європейський дипломат запевнив, Євросоюз пильнує безпекову ситуацію на кордоні і непохитно підтримує суверенітет та територіальну цілісність України. Також Борель запросив Кулебу на засідання Ради ЄС, яке відбудеться 19 квітня. МЗС України закликає парламент не скасовувати харківські угоди. Там наголошують, що підписаний 2010 року Віктором Януковичем документ фіксує порушення Росією своїх юридичних зобов'язань на тлі окупації Криму. У відомстві впевнені, за порушенням домовленостей можна отримати компенсацію від Москви. Нагадаємо, на початку березня РНБО ухвалила рішення перевірити законність та доцільність підписання харківських угод щодо продовження дислокації Чорноморського флоту РФ у Криму. Згодом у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про припинення дії документу. Україна запровадила санкції проти розпівробітництва після скандалу з Тарасом Шевченком. Володимир Зеленський підписав указ, яким увів у дію рішення РНБО про застосування обмежень щодо низки фізичних та юридичних осіб. До санкційного списку потрапило кілька російських компаній, зокрема і розпівробітництво. Раніше там назвали Тараса Шевченка російсько-українським поетом. У 2016 році Європейський парламент визнав це російське агентство пропагандистським. Щонайменше 55 людей загинуло внаслідок нищівних повеней в Індонезії. Ще 40 зникли безвісти. Подекуди велика вода призвела до численних зсувів ґрунту. Під купами бруду опинилися десятки будинків, окремі будівлі просто змило, таке ж зруйновані мости і дороги. Через переливи дамб підтоплені 10 тисяч домівок. Рятувальні операції тривають, повені та зсуви в сезон дощів. Часте лихо в регіоні. На думку екологів, усе через вирубування лісів. І в зоні ризику живе 125 мільйонів індонезійців. Це майже половина населення країни. Хочу висловити співчуття родинам загиблих. Я розумію ваш біль від втрати рідних. Та закликаю всіх громадян дослухатися до офіційних повідомлень щодо повеней та зсувів ґрунту. Адже стихія тільки набирає обертів. Попереду ще зливи із сильним вітром. У Флориді надзвичайний стан, витік токсичних стічних вод у затоку Тампа загрожує екологічною катастрофою. Аварія сталася на резервуарі з відходами на території колишнього фосфатного заводу. Якщо тріщина збільшиться, до океану може потрапити понад 3,5 мільйонів кубометрів радіоактивної отрути. З огляду на це жителів прилеглих будинків евакуювали. Місцева влада намагається зарадити лиху, відкачуючи воду та прокладаючи рівчак для контрольованого стоку. У Болгарії пройшли парламентські вибори. За даними екзит-полів, політсила чинного прем'єра Бойка Борисова набрала 25% голосів. Очільник уряду вже заявив, що шукатиме союзників, щоб сформувати стабільну коаліцію. Позиції партії та її партнерів по більшості націоналістів торік істотно похитнулася через корупційні скандали. Офіційні результати виборів мають оголосити у вівторок. Упродовж 30 років корупція корупцією поганяла. Корумповані політики змінювали корумпованих політиків. Сьогодні ми прийшли, щоб проголосувати за молодих людей. Сподіваюся, що прекрасні сонячні дні таки прийдуть до нас, і ми побачимо світло в кінці тунелю. Суд в Єрусалимі відновив слухання щодо Беньяміна Нетаньягу. Їх відклали через епідемію та дочасні виборів країни. Нагадаю, 71-річного прем'єра звинувачують в хабарництві, шахрайстві
шахрайстві та зловживанні довірою. Проти нього відкрито 3 провадження. Сьогодні суд має заслухати сторону обвинувачення. Сам Нетаньяху усе відкидає. Окрім судових справ, він цими днями також має сформувати нову коаліцію як лідер партії, що перемогла на виборах. За добу у світі коронавірус виявили у майже 500 000 людей. Найбільше в Індії – понад 100 тисяч. Друге місце у Франції – близько 60 тисяч. На третьому – Туреччина – 40 тисяч. У США, де 37 тисяч нових хворих, фахівці заявили про 4-ту хвилю епідемії. Серед її ознак – поширення британського штаму та інфікування дітей. Загалом від початку пандемії у світі заразилися майже 132 мільйони людей. Понад 2 мільйони 800 тисяч померли. Частина американців протестує через карантинні обмеження. Люди влаштовують гучні вечірки та знімають маски. А психологи вже запровадили термін, яким це пояснюють. Дмитро Онопченко продовжить. Весна змінила Вашингтон. Місто у білих полюстках квітучих вишень. І настрої геть інші. На вулицях вперше від початку епідемії так багато людей. Прогулюються, фотографуються, відпочивають. На галявині навколо Конгресу численні пікніки, яких тут від минулої весни не бачили. За такою погодою дійсно хочеться дихати на повні груди і, відповідно, зняти маску. Жителі Вашингтона так і роблять. Втім, це свято неслухняності не тільки тут, у столиці, а й по всій Америці. А це знаменитий Майами-Біч у Флориді. Через неможливість виїжджати за кордон курорт запакований. Так що ані номерів в готелях, ані місць у ресторанах вже немає. Так круто, шкода лише, що нам обмеженнями відпочинок намагаються зіпсувати. Відтягнутися по кайфу біля океану збирається так багато охочих, що місцева влада, небачена справа, комендантську годину запровадила. Але припиняти вуличні вечірки ніхто, звісно ж, не хоче і доходить до сутичок. Це, хоч і дуже схоже, геть не чергові протести Black Lives Matter. А протистояння копів з туристами. Ідіть же звідси! І такі настрої по всій Америці. Психологи навіть новий термін запровадили, яким це пояснюють. Втома від карантину. Коли люди настільки божеволюють від постійних обмежень, що мозок просто відмовляється всерйоз це сприймати. Більшість епідемій, згадати ту ж іспанку, тривали 3 роки. Тож ми лише посередині, це зовсім не кінець. Навіть за умов масової вакцинації. Але люди шалено втомилися. Вчені кажуть, нехтування обмеженнями – це вже не недбалість, а нова соціальна хвороба. Поганих новин по телевізору за цей час було так багато, що психіка вмикає захист і підсвідомо зменшує небезпеку. Цим же синдромом втоми пояснюють і рішення влади окремих штатів, того ж Техасу, взагалі скасувати масковий режим. Мовляв, чиновники теж люди з діагнозом. Відмову від ненависного символу карантину люди навіть у барах святкували. Так, тепер нам можна бути без масок і не треба дотримуватися усіх ковідних мандатів. Техас це так масштабно святкує, що за один день 10% усіх моїх алкогольних запасів розкупили. І попри жорстку критику центральної влади і протести лікарів, мовляв, все це зарано, приклад Техасу надихнув інші міста і штати. Ось чому і вашингтонські вулиці переповнені порушниками. Адміністрація Байдена налаштована на обмеження щонайменше до осені, але люди самі собі дали поблажку. І тепер величезне питання, як цей новий синдром втоми на епідемічній ситуації позначиться. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Християни західного обряду відзначили Великдень. Через пандемію вже 2-й рік поспіль Папа Римський виголошує своє традиційне послання місту і світові майже в порожньому соборі Святого Петра у Ватикані. Там зібралося близько 200 людей, тоді як зазвичай їх тисячі. Понтифік закликав вірян не втрачати надію, а світову спільноту до солідарності в розподілі вакцин, особливо щодо бідних країн. Це вже 2-й Великдень. В умовах пандемії обмеження у храмах та заборона на масові зібрання внесла свої корективи в пасхальні звичаї. Які? Розповість Ольга Жидецька. Щодня упродовж пасхального тижня пастор цієї протестантської церкви в Цюриху піднімається на дзвіницю і виголошує благословення в саморобний дерев'яний мегафон. Цьому соборові 800 років. І лише останні 2 храм на Великдень порожній. Карантин змусив вірян відзначати світле свято Христового Воскресіння вдома. Тому для багатьох почути святковий передзвін та звернення священника, бодай здалеку, неабияка розрада.
Душі людей зворушені, а очі сповнені сліз. У стані безпорадності, зневіри та виснаження, благословення всього міста – це те, у чому віряни черпають сили. Суворий лікарняний режим ковідного відділення – не привід забути про свято. З Великоднем колег і пацієнтів привітали креативні працівники лікарні у Римі. У розмальованих захисних костюмах вони пройшлися палатами та роздали хворим символічні гостинці. Моя Любонько, яка ви гарна. Бачили це? Коли випишетеся, заберете це додому. Це позитивно впливає на пацієнтів, адже часто їм потрібна не просто медична допомога, а насамперед підтримка. Ми часто сидимо біля них на ліжку, теревенимо, і це надихає нас самих, адже навіть у такі складні часи в реанімації хворі отримують краплинку щастя. Це дуже важливо. А у Флориді на Великдень влаштували підводне полювання за крашанками. За католицьким повір'ям, пасхальний кролик ховає кольорові яйця в садку, а діти потім їх шукають. Та цього разу Вухань озброївся аквалангом і розкидав свої скарби по морському дну. Перевтілився в нього засновник місцевого дайвінг-клубу. Так допомагає збирати гроші для дитячих доброчинних фондів. Ну а в Австралії великодню атмосферу організували в зоопарку Сомерсбі. Вишуканими декораціями оздобили вольєри коал і кенгуру. Доглядачі впевнені, їхні підопічні також мають відчути свято. І на дотик, і на смак. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Нові домівки до прильоту лелек змайстрували енергетики Рівненщини. Так хочуть уберегти птахів від уражень струмом, а мережі – від пошкоджень. Адже чорногузи на електроопорах вимощують свої гнізда, вони падають і обривають дроти, знеструмлюючи цілі села. Про лелече карантинне питання розкаже Сніжана Сидорук. Село Вілля – глибинка Рівненського Полісся. Щороку сюди додому повертаються до півсотні лелек. Птахи звикли жити поблизу людей, і місцеві з нетерпінням їх чекають, адже сусідство з буслами – гарна прикмета. Все життя вони тут, скільки я пам'ятаю. Раніше на хатах сиділи, тоді солом'яний криш, то вони сиділи на хатах. А зараз вже сидять на дротах. Лелеки останніми роками облюбували електроопори. Ось на цій родинне гніздечко облаштовували не один рік. Потрудились на славу, намостили гілочок, трави і глини на 500 кілограмів. І такі важкі кубла, кажуть енергетики, запросто можуть обвалитися. Неділі три назад падіння кубла лелеки, яке призвело до обриву проводів і обесточення споживачів цього села. Для того, щоб не загинули люди або не сталося нещасних випадків, відключаємо лінії високовольтні. Щоб уникнути аварійних ситуацій, енергетики роблять лелекам ремонт. Для цього старе гніздо розбирають. Та переносити насиджену буслами домівку не можна, кажуть зоологи. На новому місці птахи не житимуть, тому фахівці замість знесеної облаштовують іншу – сучасну лелечу оселю. Для цього над стовпом монтують металевий каркас, а потім його вимощують гілочками зі старого гнізда. Демонтовували на землю повністю старе кубло, встановили і підняли назад ті самі частинки, так сказати, кубла назад, щоб... щоб навіть лелека не догадався, що там щось ми йому були присутні. І вони повинні там поселитися і жити. Такі модернізовані оселі цілком безпечні для пернатих, запевняють фахівці. В оновлених гніздах лелеки не травмуються, а в домівках селян не зникає світло, бо лінії електропередач не рвуться. Від падіння важезні кубла тепер захищають міцні штучні платформи. Життя заставило нас іти на зустріч природі. В тому році порядка 50 гнізд встановили, і вже навіть є по Дубровицькому районі там, десь процентів 70, що вони поселяються і виводять потомство. І зараз цю практику ми, звісно, продовжуємо. Зараз вже вони прилетіли, відповідно, ми вже не будемо чіпати. Такі гніздові платформи рівненські енергетики встановлюють уже 2 роки. Їх виготовляють самотужки, а доки трудилися над ними у Віллі, на околицю села злетілися майже півсотні лелек. Ймовірно, саме на них цьогоріч чекає новосілля. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. У Китаї будують найдовший в Україні автомобільний тунель під водою, майже 11 кілометрів. Прокладають його під озером Тайхун. На сході країни, як продовження магістралі Чанчжоу-Сі.
Нова підводна дорога запрацює вже наприкінці року, а от найдовший у світі підводний тунель спорудила Японія. Його довжина 23,5 кілометри. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка. До зустрічі завтра на Інтері.